Ще навесні у Великій Британії відбулася серія підпалів антен стільникових операторів. Європейці вбачали, що 5G нібито шкодить здоров'ю. Хоча усі проведені до цього дослідження не підтвердили загрози і наголошували, що таке випромінювання є цілком безпечним. Трішки пізніше вже американські дослідники провели один із експериментів з рибками. Для цього обрали вид Даніо. Генотип цих прісноводних схожий із людським. Протягом 2 днів рибок піддавали радіочастотному випромінюванню 3,5 ГГц, що зазвичай використовується у телефонах, які підтримують 4 і 5G. Жодна із піддослідних не померла. Проте ці дослідження залишилися поза увагою більшості українців. Свідченням цьому стала петиція про заборону 5G, створена на президентському сайті. Ініціаторка Юлія Гордей просить, щоб без клінічних доказів даний вид зв'язку не вводили у нашій країні. Найцікавіше, що українці вже бояться 5G, а коли його запровадять на території нашої держави, ще ніхто достеменно не знає. Я вважаю, що це буде досить нескоро. Тому будемо відверті, Україна на 100% не покрита навіть 3G зв'язком. Тому це буде не раніше 25-го або навіть 26-го року. То чому ж люди в 21-му столітті досі бояться нововведень, яких ще навіть і приблизно немає? По-перше, всі ми народжуємося з якимись базовими потягами. І часто ті потяги базові, вони є якби конфліктні, конфліктують між собою, викликають внутрішній конфлікт. Того, що з одного боку то потяг може бути, а з іншого страх. Це як таке класичне лібідо і мортідо, да? Потяг до смерті і потяг до життя. Так само, власне, є нашим природнім, вродженим потяг до пізнання. І, відповідно, якщо є потяг до пізнання, то є страх нововведень. А поки українці розділилися. 25 тисяч вже бояться зв'язку, який буде через 5 років. Решта із нетерпінням на нього очікує. Адже це зробить ще ближчими їх з рідними і з високотехнологічним світом.